Вона якось інакше переставляє акцент дещо. Бо коли просто от в суху подивитися, росіяни копають окопи знову і знову, лінію за лінією, це може викликати певну пересторогу, сказати би, що дуже серйозно готуються до оборони. А от коли подивитися крізь цю призму, що треба чимось зайняти солдатів, аби вони просто не напивалися, і їх відправляють копати окопи, це ж набуває абсолютно інакшого значення. Скажіть, будь ласка, що в наближенні, так би мовити, ближчому видно, якщо у вас є джерела інформації із-за лінії фронту, якщо вам відомо, що там фактично відбувається, які настрої серед росіян? Справа в тім, що ці окопи і подібний характер риття цих окопів, він виник не сьогодні, не вчора. Це ще було, про подібне мені розповідали ще влітку минулого року. Тоді не тільки вони самих окупаційних військових залучали до цього процесу, а і працівників місцевих підприємств, зокрема рефрижераторного депо. Тобто людей залучали на якісь роботи, а по факту примушували людей рити окопи. У них, у росіян, взагалі такі настрої зараз і у місцевих колаборантів доволі песимістичні. За моєю інформацією, навіть такі основні колабораційні структури на окупованій Херсонщині практично кожного дня починають день з того, що обговорюють ситуацію, що там на лінії фронту, і навіть у них вже є готові. Пане Олеже, є нюанси з зв'язком. Пане Олеже, так, якщо ви зараз нас чуєте, я попрошу повторити вас останнє речення. Через випадіння зв'язку, на жаль, ми втратили думку. Окупанти, точніше колаборанти на окупованій частині Херсонщини, вони постійно дуже уважно слідкують за тим, що відбувається на лінії фронту, бо вони доволі вже так готуються до можливої евакуації, до своєї евакуації, так як це було на правобережній частині Херсонщини. А що вам дає от відчуття цього і розуміння? За якими ознаками ви робите висновок, що вони і побоюються, і готуються до евакуації? Це за моєю інформацією з окупаційних цих адміністрацій місцевих і в прибережній частині Херсонщини, окупованої частини, от, зокрема, дивіться, в Каховці, вони останні тижні активно мінували газорозподільчі лінії, електромережі в місті Каховка. Це Дійсно, це можна якось порівняти, наприклад, із тим, що в Херсоні знищили радіовежу, так, радіотелевежу. І ось це якісь подібні історії, вочевидь, це пов'язане з певним побоюванням. Так, відновлюємо зв'язок із нашим експертом. Я ж нагадаю, з нами на прямому зв'язку Олег Батурін, журналіст та керівник громадського об'єднання «Європростір» із Херсонщини. Говоримо про ситуацію, що відомо пану Олегу. Діна, можна? От я наголошу зараз, якраз в тому, що зараз Олег розповів останнє, що мінують ось ці об'єкти газорозподільчі, лінії електропередач, інфраструктурні об'єкти. Це, мабуть, навіть важливіший сигнал, ніж просто коли колаборант вивозять майно, припустимо. Вивозять майно, намагаються зберегти. А це якось, знаєте, може бути про запас. А от уже такі мінування, які пов'язані із цивільним управлінням, але водночас із військовою справою, це вже дійсно свідчення реального остраху, дуже серйозного і прямої підготовки до, навіть не до бойового зіткнення, а до того, що вони хочуть залишати за собою випалену землю, що вони готові це робити і бачать близьку перспективу подібного. Як готові, власне, це робити, продовжимо обговорювати із Олегом Батуріним. Пане Олеже, чи ви нас чуєте? Так. Так, ми вас бачимо. Будь ласка, продовжуйте. На чому ми зупинилися? Ми зупинилися на знищенні інфраструктури, мінування опор радіопередач, опор електропередач і газорозподільчої мережі.
Це в місті Каховка місцеві жителі спостерігали, це відбувалося просто у них на очах, і щось подібне і в Новій Каховці відбувалося, але з Новою Каховкою. Окупанти не допускають в прибережну зону місцевих жителів, і тому там важче якось спостерігати за їхніми діями. Люди там намагаються пересуватися лише в якісь певні години дня. От таким чином.